Чи знали ви, що смерть російського спецназівця, марнославство, пропаганда та одна поплавлена родина можуть спалити цілий секретний підрозділ російського головного розвідувального управління, допомогти розкрити особи їхніх працівників? Ви ж в ГРУ працюєте, да? Ні. У російському ГРУ теж про це не знали. Якщо ви теж не знали, з вас лайк та підписка на наш канал. Починається ця історія з супершвидкої смерті російського окупанта на третій день повномасштабного вторгнення. 27 лютого 2022 року підрозділ російських розвідників зухвало зайшов в Харків і захопив школу номер 134. Росіяни намагались там закріпитись і створити такий собі форпост для подальшого просування в місто. Але створили лише маленький осередок пекла. Пиздец. Боже, это моя школа. 13 годин українські військові вибивали звідти росіян. Як пізніше з'ясувалось, школу захопив елітний спецпідрозділ ГРУ. В результаті померло близько 30 російських спецпризначенців. Серед загиблих окупантів був Олександр Жихарєв. Він командир розвідроти. І після смерті пропагандистські ЗМІ почали ліпити з нього героя. Спецназовец Саша Жихарев повторил подвиг прадеда. Путін вручив цьому Олександру Жихарєву орден Героя Росії посмертно. В його пітерській школі встановили меморіальну дошку. Згодом взагалі перейменували цю школу на його честь. Лицей номер 369 назовут именем погибшего под Харьковом Александра Жихарева. Протягом всього року російська влада не забувала про родину Жихарєвих. Наприклад, на встановлення меморіальної дошки приїхав губернатор Петербурга Беглов. Именно такие семьи воспитывают героя, и благодаря таким семьям Росія завжди побіждала. Згодом цей губернатор приїхав і на церемонію перейменування школи. А родину Жихарєва запросив на чаєпітие міністр просвещения Росії. Губернатор Александр Беглов и министр просвещения Сергей Кравцов встретились с семьей героя Российской Федерации Александра Жихарева. Місцеві чиновники навіть їздять до Жихарєвих додому. Мы находимся в гостях у семьи Жихаревых. Аномальна цікавість місцевих чиновників до цієї родини і наштовхнула нас на це розслідування. Ми не знали, до чого нас приведе слід Жихарєвих. Але ж чомусь російські чиновники і міністри цілий рік бігають за цією родиною. Це ж Росія. Чинушам байдуже на смерті майже 200 тисяч росіян. А тут, диви, який принц помер. Можливо, Жихарєви не зовсім типова російська родина. Почнемо перевіряти нашу теорію. Як ви вже зрозуміли, про цю родину назнімали купу сюжетів. З цього ми і почнемо пошук інформації про Жихарєвих. В одному з відосів російський чиновник розповів, що батько загиблого окупанта зараз виповняє якийсь долг. Папа сейчас находится в командировке, выполняет свой долг. Папа в командировці виповняє долг. Можливо, він військовий? Так, військовий. Бо далі в цьому ж сюжеті на кілька секунд в кадр потрапила фотографія цього папи у військовій формі. Це стара парадна форма військово-морського флоту Росії. Навіть ще суха. Судячи з погонів, Жихарєв полковник, і в нього дуже багато медалей. На цьому і можна було б закінчувати розслідування. Син полковника помер, тому його і героїзують. Але ж форма на фото старого зразка, і фотографія, як ви бачите, не нова. Може, за ці роки щось змінилось, і Жихарєв тепер не просто полковник ВМФ? Майдан. До чого тут Далай-Лама, зрозумієте трішки пізніше. Тим часом ми сфокусуємось на пошуку інформації про батька загиблого Жихарєва. Звуть цього батька Ніколай. Він максимально непублічний, але його ім'я ми наосінтили на меморіальній дошці, бо син його Ніколаєвич. З російських реєстрів ми дізнали, що Ніколаю Жихарєву належить автомобіль Lexus 2015 року випуску. В російських сервісах для перевірки автівок ми знайшли фото цієї тачки з Жихарєвим за кермом. Хоч він і полковник військово-морського флоту, але чомусь ганяє по всій Росії на своїй машині. Протягом 2022 року він майже щомісяця перевищував швидкість. І далеко не в підводному човні десь в Чорному морі. Квітень 2022 року оштрафований в Тульській області. Травень – аналогічно. Липень – в Пітері. Серпень – штрафи в Тверській та Липецькій областях. Вересень – штрафи в Пітері, Тамбовській та Тульській областях. Ще один – в Республіці Карелія. Цікаво тоді, де ж він виповняє свій долг. В пропагандистських сюжетах немає конкретики, але ми згадали про інші слова російського чиновника, який приїздив до родини Жихарєвих пити чай. Папа сейчас находится в командировке,
выполняет свой долг. Старший брат Даниил тоже вместе с папой находится там же. Якщо ще один син Ніколая Даніл знаходиться вместе з папою, може саме через сина ми дізнаємось якісь подробиці. Данілу Ніколаєвичу Жихарєву 32. Він 100% залишав якийсь цифровий слід. І ми знайшли його сторінку ВКонтакті. Даніл Жихарєв підписаний як Даніл Ніколаєв. На його сторінці у ВКонтакті і натяку немає на те, що він має якийсь стосунок до армії Росії. Але ж Росія корумпована помийка. Тож ми без проблем знайшли злиті російські податкові бази даних. Із цих злитих баз ми дізнались джерела його доходу. З 2018 року він отримував дохід з Міноборони Росії. Офіційна посада – офіцер відділа. Проте конкретна військова частина або підрозділ, в якому служить Даніл Жихарєв, не вказані. Ми забили його мобільний номер в GetContact і подивились, як він підписаний в телефонних книжках своїх друзів. Жихарев Данил Николаевич, ЗВО. Иван Иванов, Дворцовая. Галерная, Данила Жихарев. ЗВО, Дворцове, Галерне – звучить як купа непов'язаних між собою слів. Але давайте спробуємо їх розшифрувати. ЗВО – це Западний воєнний округ, а Дворцова і Галерне – назви вулиць в Петербургі. От вулиця Дворцова. Вона знаходиться в самісінькому центрі міста. І за адресою Дворцова, 10 розташований штаб Западного воєнного округа. Скорочено ЗВО. ЗВО – Дворцове. Зрозуміло. А що такого знаходиться на вулиці Галерній? В російському реєстрі юридичних осіб ми звернули увагу на загадкову військову частину 20697, яка зареєстрована за адресою Галерна 31. Чому ми кажемо, що ця військова частина загадкова? Бо про неї в інтернеті дуже мало інформації. Є старий паблік у ВКонтакті, в якому 0 людей, і який ніхто не веде. Але на аватарці групи стоїть кажан – символ російської розвідки. Войска специального назначения. Окрім порожньої групи ВКонтакті, згадку про цю військову частину ми знайшли на форумі колекціонерів військових нагород. Один з користувачів опублікував 2 зразки медалей, які випустили на честь 55-річчя і 60-річчя підрозділу. На перший погляд, це звичайні нагородні медалі. Але тут теж є цікава деталь. Якщо уважно придивитись, можна побачити, що на медалі присутня гвоздика – офіційний знак Главного розвідувального управління Росії. Секретність, аватарка з логотипом російської розвідки та нагородні медалі вказують, що ця частина – підрозділ ГРУ. Це все, що можна знайти про цю загадкову військову частину з відкритих джерел. І це очевидно. Ми ж маємо справу не з якимись російськими мобілізованими, що фотографують на листочках свої паролі, а зі справжніми професійними розвідниками, засекреченим елітним підрозділом. Але ОСІНТ – це шлях. І ми маємо його пройти. Ми думали над тим, як дістати дані про цю секретну частину кілька днів. Аж раптом ми згадали, що Росія залишається такою ж корумпованою помийкою, як і була. І у нас все ще є російська податкова база до 2021 року. Чим вона нам допоможе? Теоретично ми можемо спробувати подивитись, кому ця військова частина платила заробітну платню. Це спрацювало. І ми дістали імена та прізвища частини секретних працівників ГРУ, які отримували з цієї гроші. Прізвищ багато, і більшість з них доволі поширені. Шацька, Пінькова, Голубіцька і так далі. Є ще одна проблема. Не може бути все так легко. Ми ж маємо справу з ГРУ. В податковому реєстрі у них у всіх вказаний один і той самий фейковий номер телефону. Але ГРУшники забули приховати реальні номери паспортів та точні дати народження своїх співробітників. Перша ГРУшниця Єлізавета Максимовна Пінькова, 1993 року народження. Ми ідентифікували її місце проживання і в злитих базах Яндекс.Їди знайшли адресу, куди вона замовляє собі їжу. Здравствуйте, доставка до проходной. Пожалуйста, позвоните по одному из номеров ниже за 5 минут. Мы заберем заказ на улице. Спасибо. Адрес Дворцовая, 10. Заберем заказ на улице. Все ж очень секретно. Выйдет мальчик з кляпом во рту. Заберет. Тож вона замовляє собі їжу на Дворцову 10, а юридично військова частина, де вона оформлена, знаходиться на Галерній. Десь ми чули ці 2 адреси. Иван Иванов, Дворцовая. Галерная, Данила Жихарев. Так підписаний в телефонах друзів Даніл Жихарєв. Скоріш за все, Дворцове – це фактична адреса, де сидять ГРУшники, а Галерна – це юридична адреса цієї військової частини. З цим ми розібралися. Але адреса доставки їжі, очевидно, не дає нам відповідь на запитання, чим все-таки займаються ці російські розвідники. Можливо, відповідь нам дасть їхня освіта та спеціальність. Тому повернімось до Єлізавети Пінькової та спробуємо зрозуміти, чим вона взагалі займається.
Свою сторінку ВКонтакті під прізвищем Хохлова вона закрила. Хохлова – це її дівоче прізвище, якщо що. Однак ми знайшли її старе оголошення, і вона називає себе політологинею зі знанням іноземних мов. Образование МГЛУ, бывшая МГП и я, Мариса Тереза. Специальность политолог, бакалавр со знанием английского и немецкого языков. Окончила с отличием. Продолжаю обучение в магистратуре. Спеціальність першої штатної працівниці ГРУ в нас є. Вона політологиня. Інтригує. Розвідниця з політологічною освітою на службі в секретній частині. Давайте так само здеанонимо і інших ГРУшників. Наступна співробітниця Валерія Шацька. У неї відкритий профіль у соцмережах. За освітою вона міжнародниця, веде активну публічну діяльність. В 2015 році під своїм справжнім ім'ям Шацька писала статті для пропагандистського російського сайту «Україна.ру». О системе ПРО США в контексте нового противостояния США и России. Присутствие натовских военных на Украине преследует сразу две цели. Иностранное военное присутствие на территории Украины закрепляется. Виявляється, Україна.ру не просто пропагандистська помийка, а помийка, в яку пишуть статті співробітники російського ГРУ. Згодом з України Шацька перемкнула свою увагу на Литву, Латвію та Естонію. Шацька написала з десяток матеріалів для проросійської литовської газети «Обзор» і латвійського проросійського сайту «Століца». Про що може писати штатна працівниця російської розвідки? Правильно, лякала страшною натою і вихваляла російську економіку, для якої санкції – це величезний плюс. Очередное расширение военного полигона в Латвии, или как Рига добровольно отдает НАТО свою территорию. Валерия Шацкая. Положительное влияние санкций на РФ, развитие отечественных производителей. Валерия Шацкая. Эстония снова и снова ищет мнимые доказательства возможной агрессии России. Якщо ви дивитесь нас з Латвії чи Литви, можете запитати у спецслужб цих країн, чи не працюють зараз в виданні «Обзор» та «Століца» діючі агенти російських спецслужб. Зараз Шацька зникла з публічного простору. Остання її стаття, яку ми знайшли, була опублікована в 2020 році. Напевно, в ГРУ дуже багато іншої роботи. У нас вже є політологиня та міжнародниця. Наступна наша секретна працівниця ГРУ – Голубіцька Анастасія. Ми її теж деанонімізували. Ось її сторінка у ВКонтакті. Вона теж за освітою міжнародниця і вчилась в СПбГУ. Круглый стол «Российско-американские отношения» глазами молодого исследователя. Председатель Голубицкая Анастасия Александровна. Факультет международных отношений СПбГУ. Отже, ми поки деанонімізували 3 людини – політологиню та 2 міжнародниць. Що ж нас очікує далі? Давайте трошки прискоримо процес. Ще одна ГРУшниця Наталія Безсмертна теж закінчила факультет міжнародних відносин Російського університету народного хазяйства. Михаїл Хованський – політолог. На фотці в інстаграмі він навіть спалив своє робоче місце. В кадр потрапило фото Путіна і диплом. Ми знайшли подібний диплом, і його видає Організація офіцерів запасу Збройних сил Росії. Национальная ассоциация объединения офицеров запаса вооруженных сил России. Все ніби очевидно, і наступні працівники цієї військової частини теж мають бути міжнародниками або політологами. Але на нас очікували сюрпризи. Перший сюрприз – Андрій Ніколаєвич Подгуйко, 1963 року народження. Це його сторінка ВКонтакті. І судячи з того, що він постить у ВК, Подгуйко – поплавлений православний імперець та русський шовініст. Зацініть його відеозаписи ВКонтакті. Богопомазанный. Правда о последнем русском царе. У нас в России не хватает русскости. Зеленский танец сатаны. Звісно, що імперськість та шовінізм – це основні критерії відбору в ГРУ. Але спеціалізація у Андрія Подгуйка трошки інша. Він не політолог. В GetContact у своїх друзів він підписаний ось так. Психолог. Нам не знадобиться дешифрувальна машина Енігма, щоб зрозуміти, що працівник російської розвідки – психолог. І це щось новеньке. Вибачте, чергове розслідування в українському Ютубі і знову психологи. Ще один ГРУшник – Лабурець Андрій Олегович. Народився в Белгороді. Пару років тому переїхав в Петербург. І теж психолог. Юлія Семенова. Також. Як і Тетяна Некрасова. 2 останні психологині ведуть свої профілі на сайті Б17. Це російський сервіс, який допомагає підібрати для вас психолога і замовити онлайн-консультацію. Наприклад, Юлія Семенова позиціонує себе як глибинна психологиня, а Тетяна Некрасова практикує когнітивно-поведінкову терапію. Практикую КПТ, так как этот подход позволяет выстроить ясность и разобрать спутанность.
Ми теж захотіли вибудувати ясність і розібрати сплутаність, тож записались до Тетяни Некрасової на відеоконсультацію в Зумі. Ой, Так, секунду. а ну скажи. Вот, слышу. Сеанс тривав 16 хвилин. Я представився Тетяні айтішником Олександром Будановим з Білгорода. У Олександра Буданова є проблема. Його брат поїхав добровольцем на так звану СВО. А ще на нього дуже тисне російське суспільство, бо Буданов не підтримує війну і відчуває себе в російському соціумі зайвим. Мне, наверное, хотелось бы ощущение получить от наших сеансов того, что я ничего не делаю противозаконного. Я ощущаю себя преступником, потому что я думаю по-другому. У вигаданого Олександра доходить навіть до параної. Йому здається, що через його антивоєнну позицію за ним слідкує ФСБ та ГРУ. Следит там ФСБ, там все следят, ГРУ, все за мной следят. И вот такое у меня ощущение, и это немножко давит. Працівниця ГРУ продовжувала уважно слухати пацієнта, аж раптом... А у вас возникает иногда чувство вины, что вы работаете в военной части 20697, вы же в ГРУ работаете, да? Психологом. Нет, Нет? нет, Нет? нет, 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 нет? нет. То есть Да. вот это как бы все, что вы тут мне рассказали, это что, фейк? Да. Вы работали там, по крайней мере, в 2021 году, у нас есть документы, есть ваш номер паспорта, что вы там В 21 работали. году? Да. Подождите, в каком году вы нет, там в работали? 21 я вообще там не работала. Як бачите, психологиня трошки попливла. Каже, що в 2021 році вона вообще в ГРУ не работала, а в інші роки, виходить, просто не работала. Хоча у нас є її заробітня плата за 2021 рік. Ми намагалися розпитати у Тетяни, чому саме психологи і політологи працюють в цій частині. Вона чомусь не відповіла на наші запитання. Не хочу разговаривать с журналистом. Класична відповідь психолога, який не працює в ГРУ. Осягніть рівень крінжини. Росіяни платять гроші за сеанс психологу, відкривають свою душу, штатні співробітниці російської розвідки. Класична російська терапія. Замість гештальту закрити можуть тебе. І хоч вона не захотіла нам пояснити, чому в цій конкретній військовій частині сидять політологи та психологи, відповідь ми знайшли завдяки останнім двом ГРУшницям з нашого списку. Галіна Смірнова – це її сторінка у ВКонтакті. Тут традиційно нічого цікавого немає. Проте зі зливів все тих же податкових російських баз ми дізналися її колишнє місце роботи. Це військова частина 03126 в Сертолово під Пітером. Офіційно Смірнова числилась там редакторкою. В 2020 році ця військова частина згадується в матеріалі сайту «Мілітарний». Ця частина займається інформаційно-психологічними операціями. І нарешті ще одна з виявлених нами ГРУшниць – Оксана Бондаренко. Підписана в телефонах друзів як Оксана Розвідка та Оксана Психі. Психами в російській армії називають підрозділи психологічних операцій. Ймовірно, саме цим і займаються психологи та політологи в цій військовій частині ГРУ. Отже, тільки що ми з вами деанонімізували цілий секретний підрозділ ГРУ 20697. І ця частина, ймовірно, займається інформаційно-психологічними операціями. Місця проживання, паспорти, посилання на соцмережі цих суперсекретних російських розвідників ви можете побачити в нашому телеграмі. Лінк під відео. Але секретна військова частина відволікла нас від Ніколая Жихарєва. Ми дізналися, що його син Даніл має стосунок до ГРУ і підрозділу психологічних операцій. І за словами пропагандистів, він служить з батьком. Папа сейчас знаходится в командировке, выполняет свой долг. Старший брат Даниил тоже вместе с папой находится там же. Так може батько Даніла Жихарєва Ніколай теж якось пов'язаний з російським ГРУ та інформаційно-психологічними операціями? Ми продовжили шукати інформацію про Ніколая Жихарєва в різних джерелах. І на сайті однієї з російських електронних бібліотек ми натрапили на його дисертацію. Жихарєв написав її давно, в 2007 році. Методика выбора приемов и психологического оружия при планировании психологического воздействия на враждебную группу. Психологічна зброя – це так зване ІПСО. І в своїй дисертації Жихарєв пропонує алгоритм дій при плануванні психологічної атаки на так звані ворожі групи.
Исходными данными для выбора данной методики при планировании психологического воздействия на враждебную группу будут являться 3 основных блока информации. Имеющиеся данные о психологических характеристиках группы реципиента, данные о возможностях сил и средств психологического воздействия, данные о социально-политической обстановке в районе осуществления психологического воздействия и условия его осуществления. І ми продовжили шукати інші наукові роботи цього Жихарєва та знайшли ще одну статтю на сайті Міністерства оборони Росії. В условиях стресса совершенствование психологической подготовки военнослужащих, обучающихся в учебных заведениях МОРФ. Сведения об авторах. Жихарев Николай Николаевич, преподаватель кафедры разведки ВАГШ ВСРФ, полковник, кандидат военных наук, город Москва. Тобто Жихарєв ще й викладач кафедри розвідки у Вищій академії Генерального штабу Російської Федерації. Ця академія займається навчанням російського військового вищого командування, готує кадри для головного розвідувального управління. Писав Жихарєв цей матеріал у співавторстві з Олександром Сергійовичем Чварковим. Він вказаний в статті як старший науковий співробітник військової частини 54777. 54777 – це військова частина ГРУ. Чварков навіть прописаний за адресою штабу головного розвідувального управління в Москві на Хорошевському шосе 76Б. Тобто наш Ніколай Жихарєв теж експерт з інформаційно-психологічних операцій. Пише дисертації та наукові роботи зі співробітниками ГРУ. Можемо припустити, що саме психологічними операціями зараз займається не тільки син Жихарєва Даніл, але й сам Ніколай. До чого тут звук води в темному замкненому просторі? Розслабтесь. От до чого. Якщо у вас склалось хибне враження, що цей полковник ВМФ, викладач розвідки у Вищій академії російського генштабу та, ймовірно, працівник ГРУ Ніколай Жихарєв, якийсь впливовий ідеолог і ПСО, злий геній, що керує вашими думками та бажаннями, то мушу вас розчарувати. Насправді все набагато гірше. Ніколай Жихарєв – екстрасенс і маг. Зараз ми все пояснимо. Завдяки спеціальним інструментам, що дозволяють шукати людей за допомогою фото, ми знайшли фотографію Ніколая Жихарєва на сайті Самопознання.ру. Праворуч на фото його брат Іван Жихарєв. Це вони подорожують в Тибет до свого вчителя Щедруп Кенпо Геше Рінпоче Ньїмат Хонду. Шедруп Кенпо Геше Ринпоче Ньїмат Хонду обучался под личным руководством 33-го патриарха Бон Лунг Ток Темпа Ньима. Он владеет знанием ати-йоги, наивысшего учения Дзогчен в традиции Бон. Шедруп Кенпо з групою учеників із Росії. Ми не знаємо, коли Жихарєв був у Тибеті, бо на сайті відсутня дата публікації, але він досі захоплюється буддизмом. На його мобільний телефон зареєстрований аккаунт у WhatsApp. На аватарці стоїть ось такий логотип. Шукаємо в пошуковику і знаходимо, що це знак Дзогчену. В Дзогчені і буддизмі, звісно, немає нічого поганого, але ми знайшли відео з Жихарєвим 2013 року. Він зміг матеріалізувати зі своєї руки сратий логотип. Соул-центр «Место силы». Це була реклама пітерського соул-спа-центру «Місто сіли». Такий собі заміський готель з жахливим дизайном, спортзалом та магами. Цей центр належить родині Жихарєвих. Вони там прописані. Вам запропонують провести уікенд, відвідати тренінги Дзогчен-гуру, а потім проконсультуватись у мага, психолога та екстрасенса. Совершенствуем по науке и за гранью. Соул-центр «Место силы». Совершенство вашей души и тела. Консультации психолога-екстрасенса мага. Цей психолог, екстрасенс та маг із соул-спа-центру і є Ніколай Жихарєв, який, очевидно, не зміг передбачити, що його син здохне в Харкові. І ще Жихарєв – поплавлений езотерик. На ютуб-каналі цього «Міста сіли» ми знайшли ще одне відео з ним. В сюжеті пітерського телеканалу Жихарєв у ролі психолога розповідає про користь флотінгу – однієї з послуг в центрі «Міста сіли». Цей процес відбувається в камері, де ви протягом години відпочиваєте в солоній воді, ізольовані від навколишнього світу. Ну, пам'ятайте, як в утробі своєї мами. Во флотинге человек испытывает состояние, близкое к вероятно, к состоянию внутриутробного нахождения. Ще Жихарєв стверджує, що якщо полежати в солоній воді в ізоляції від навколишнього світу, ви не просто розслабитеся, а й здобудете суперсилу. Если учесть, что мы получаем дополнительно 85% психической энергии освобожденной, то мы высвобождены,
то наша эффективность размышлений над любой ситуацией увеличится как минимум в 4 рази. Цікаво, з якою швидкістю ухвалюють рішення російські моряки з крейсеру «Москва», що вже рік лежать ізольовані від світу в солоній воді. Це все, звісно, жарти. Ми насправді недооцінюємо Ніколая Жихарєва. Накрутити свого сина, щоб він пішов окуповувати чужу країну – не дуже складне завдання. Але щоб його мамі Єлені Жихарєвій було добре після смерті свого ж сина, треба бути геніями ПСО. И пусть куда бы нас ни посылали, везде нам будет хорошо. У меня все хорошо. Так мне и надо. Пиздець. Якщо від цього детектива у вас виникло бажання закинути донат для телебачення Торонто і підтримати команду нормальними, знеболюючими та снодійними, то посилання на нашу монобанку та Buy Me a Coffee буде під відео. І дякуємо всім, хто вже підтримує.